Отже, маємо головну новину понеділка. Це замах на вбивство харківського мера Геннадія Кернеса. Куля влучила у спину, цілили у серце. Лікарі досі борються за його життя, але маємо вичерпний матеріал із місця події. Замах на мера Харкова Геннадія Кернеса скоїли близько 11-ї години на Білгородському шосе під час його прогулянки до Сарженого Яру. Мер, як зазвичай, там їздив на велосипеді. Невідомий злочинець, наймовірніше снайпер, одним пострілом поцілив чиновникові в спину. Непритомного Геннадія Кернеса доправили до лікарні швидкої допомоги. Там кращі фахівці одразу почали боротися за життя пацієнта. Через край складний стан мера Харкова навіть не переводили з операційної до реанімації. Медики робили все можливе і неможливе, аби врятувати пораненого. Операція тривала майже 2 години. За словами медиків, у потерпілого поранення в груди та живіт, куля зачепила печінку і легені. Дуже важке повреждення. Це важке торакоабдомінальне ранення з поврежденням ряда органов, вот, и, в общем-то, с тяжелым кровотечением, шоком, но кровотечение все остановлено. З шоком борються врачі-реаніматологи. Під лікарнею чергують охорона, старший син Кернеса Данило і чиновники міськради. За фактом замаху на життя харківського мера розпочато кримінальне провадження. А виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов доручив правоохоронцям негайно розслідувати цю справу і якнайшвидше доповісти про результати. Поки ж відомо, що злочинець стріляв лише раз, очевидно, цілився в серце. І тільки завдяки щасливому випадку Геннадій Адольфович вижив, повідомив його друг і соратник, колишній голова Харківської облдержадміністрації Михайло Добкін. Він також розповів, що на місці події знайшли гільзу від бойової зброї, наймовірніше гвинтівки СГД зі снайперським прицілом. Міліція знайшла гільзу, наскільки я зрозумів, це 7,62, це бойове оружие, скоріше всього, це винтовка СВД зі снайперським прицілом. Як мені це видіться? Стріляли з протиположної сторони. Наверное, это было продиктовано тем, что целили в сердце, потому что он правой стороной бежит к ближней части лесопосадки, и понятно, что с левой и с другой. Нашли территорию, откуда стреляли. Надеюсь, что правоохранители найдут. Данное преступление находится на личном контроле и взято на контроль министра внутренних дел. Значит, на сейчас проводятся первоначальные неотложные следственно-оперативные действия. Уже зарегистрировано в ЕРДР уголовное производство по признакам статьи 115-115 покушение на убийство. 55-річний Геннадій Кернес має доволі бурхливу біографію. 2004-го разом із Арсеном Аваковим він підтримував помаранчеву революцію. А потім вони стали конкурентами. І 2010-го року вже від партії регіонів Кернес переміг на виборах міського голови Харкова. Політик відомий різкими висловлюваннями на адресу своїх опонентів. Він категорично виступив проти Євромайдану, але врешті засудив сепаратизм, закликав до єдності України і залишився на посаді. Політтехнолог Андрій Золотарьов припускає, своєю позицією харківський мер заважав проросійським сепаратистам втілювати сценарій щодо дестабілізації ситуації в місті. Тому його хотіли знищити. Змінивши політичну окраску, Кернес оставив дуже багато крайне недовольних собою якраз серед тих, хто серед проросійських настроєних харківчан. Це чистої води от, робота по виводу ситуації, щоб не дати їй вийти в рівновесі. Не відкидають і бізнес-розбірок, адже у харківського міського голови було чимало ворогів. Зараз Геннадій Кернес перебуває у важкому стані. За словами медиків, кровотечу зупинено, стан стабілізувався, але загроза життю зберігатиметься ще кілька днів. Василь Сафянюк, Ольга Тамбієва, Наталя Жуковська. Факти. ICTV.